кожен хлопці приймали рішення охреститися. Якщо ти покидьок, ти в війні проявився абсолютно до самого дна. І ми бачимо, що це звірі. Це біси, чорти руського міра, з яких треба знищувати. Кажу, дощик падає. Вона, ні, дощик не падає, бомби падають. Це дитині 3 роки. Пане Очі, я вас вітаю. Доброго дня. Ви буваєте на передовій з 2014 року, але все ж таки, чи думали ви про те, що буде повномасштабна війна? Ну, про це завжди думали, ще з 2014 року я про це думав, звичайно, але все одно це була несподіванка все одно. Хотілося б вірити, що такого не може бути. Але була, у всякому разі у мене і у друзів моїх з тими, з якими я всі ці роки займався волонтерством, там, такою діяльністю підтримки Збройних сил там, і місцевих там, мешканців на Донбасі, все ж таки була впевненість в тому, що все ж таки інакше воно не розрішиться, ніж те, що відбувається зараз, повномасштабне вторгнення. Яким був ранок 24 лютого? Ну, був вдома, готувався якраз мій підрозділ, яким я опікувався з 2014 року, там 20-й мотопіхотний батальйон, зараз він в складі 93-ї бригади, механізований батальйон, і якраз от хлопці просили під'їхати там в пункт відправки, там на 7-му годину ранку, благословити їх туди, вони вирушали якраз туди, в сторону західних кордонів, Харківська, Сумська області, от просили відправити їх, благословити, те, що я роблю, власне, з 14-го року. І от з вечора готувався у всякому разі. Ну, а потім, коли вже там вночі там і прильоти були, бомбардування Дніпра і інших міст, і, тобто, коли почалася таке повномасштабне вторгнення, я тоді зранку поїхав на своє місце служби, зараз я в військовому шпиталі на посаді військового священника капелана, і тоді я вже, звичайно, до хлопців не поїхав, сказав, маю бути на своєму місці служби. І от якраз почалися оці 5 місяців повномасштабного вторгнення. Все починалося, я ж кажу так, от абсолютно на таких засадах. Хто як міг, хто як розумів і хто як думав, це робив. Хтось просто знаходився поруч, хтось наїздами. І поступово, от впродовж цих ось років, так почало кристалізуватися розуміння і там роботи саме військового священника в збройних підрозділах. Тому що до цього у нас в Україні такого досвіду не було. Були певні структури при релігійних організаціях, які займалися співпрацею з військовими формуваннями. Але це було, знаєте, як часто у нас формально. Там декілька разів на рік зберуть, там, в Міністерстві оборони, чи в МВС, там, чи де там якісь силові структури, чи МЧС оберуть представників релігійних спільнот, там, особливо десь там в Києві, там, зустрінуться, зроблять якийсь офіційний захід, фуршет, там, поспілкуються, зроблять пару фотографій, все, це була вся робота і співпраця. Є такий невеличкий досвід, це в нашому контингенті миротворців. Представники тоді тільки Московського патріархата приймали участь в цьому. Декілька священників були там і в Іракі, і в Єгославії тоді, і в інших, там, і в Африці десь були там. Тож такі точечні такі були досвіди, але щоб якась система, якась розуміння, якісь, умовно кажучи, методички якісь були, як це працювати, звичайно, цього не було. Це все воно вимальовувалося, кристалізовувалося в процесі війни там, з 14-го року. І потім в 15-му році, вже коли ми оговталися, уже почали включатися структури, тоді була реформована спочатку в Києві структура реформована по співпраці з військовими структурами, вона була реформована в синодальний відділ військового духовенства. І було прийнято рішення священоначалієм, щоб священники, там ті, що бажають на ротаційній основі, були прикріплені підрозділам і там от знаходилися впродовж там певного часу, там, наприклад, там 30-40 днів. Потім поверталися на свою парафію, там, де вони служать, і на їхнє місце там приходив хтось інший. В 2017 році вдалося
якби бачачи, що така робота необхідна для військових підрозділів, для силових структур, силові структури пішли нам на зустріч. Вони знайшли можливість брати священників на посаду, на цивільні посади. От, щоб священник отримав зарплатню і мав якусь там підтримку в своїй роботі. І от 17-го року вже в деякі підрозділи, спочатку це була Нацгвардія, зробила таку можливість, стали йти на посаду працівників Збройних сил, там, чи Національної гвардії, капелани. І якраз це показує про те, що дійсно в цьому є велика потреба і необхідність, і допомога саме для такого морального, духовного, морального стану військовослужбовців. Дійсно, є така потреба, там у мене десь є таких 10-11, десь у мене є таких випадків, коли хлопці приймали рішення охреститися вже в дорослому віці, вже там, на бойових позиціях, там десь в посадках, десь на бойових позиціях, десь там прямо в розломаних там будівлях і так далі, да, коли бої тривають під час, там, після бою там, і так далі. От, хтось із них вперше посповідався, причастився. От, про що це говорить? Говорить про те, що все ж таки людина, вона, якби вона не жила впродовж свого життя, є певні такі періоди, коли людина відкривається в духовному сенсі для цього поклику. Бо Господь завжди стоїть поруч. Поруч, він завжди посилає нам якісь там знаки, якісь меседжі, да, там стукається в тімечка тобі, і ти чуєш чи не чуєш ти цього. Часто от в нашому такому широкому житті, коли у нас клопіт і домашній клопіт, і на роботі треба встигнути, і кар'єра там, і так далі. І часто ми цього не чуємо, ніколи нам. А от в умовах, коли війна, коли ти лишаєшся майже, так можна сказати, сам на сам, із певним страхом, в певним сумнівом, чи скільки тобі жити лишилося, да? І що від тебе мало що залежить, коли там снаряд прилітає, чи міна прилітає, чи бій триває, куля летить, то приходять такі роздуми про якісь такі вічні речі. Ну, у мене є там друзі, побратими, які там і не охрещені, і не і збираються цього робити, але вони самі мені сказали, що у них і ставлення змінилося до релігійних речей, поки вони ще до цього не дозріли самі, да, але вони почали поважати людей, які живуть релігійним життям. Раз, і змінилося ставлення там до священнослужителя, до священника, стереотипи розвіялися, да, які були там, і відповідно до церкви, як до такої структури, змінилися ставлення. Я думаю, вас неодноразово питали про це, але, наприклад, події в Бучі страшні, так, у Маріуполі з цивільними, оті страшні просто звірства, яким немає пояснення, їх не можна навіть словами якось назвати, в ті моменти, де людям знайти якусь віру, і я думаю, не в одній мене виникає питання, чому Всесвіт Бог це допускає, коли йде таке тотальне зло? Не просто війна на передовій військові, а просто чисте зло. Це питання таке багатошарове. По-перше, почати з простого, да, от, власне, тому і не можна допускати війну. Тому що у війні людина відкривається вповні тим, ким вона є насправді. В мирному житті ми можемо заховати себе і від себе заховатися. За роботою, за клопотами різними, там, навчання, кар'єра і так далі, і так далі, і так далі. І можна, ну, це тільки близькі люди будуть розуміти, хто ти насправді, да? І то не завжди. А війна відкриває. Якщо ти покидьок, ти в війні проявишся абсолютно до самого дна. Якщо ти любиш зверхність, якщо ти любиш там знущатися над кимось, да, ти тут в цій війні, ти в просторі війни, ти знайдеш тут цей простір, де це можна реалізувати. І ти будеш це робити, тому що всі рамки, всі якісь запобіжники, які є в мирному житті, в війні їх немає. От тому не можна її допускати. З іншого боку, якщо ти людина жертовна, якщо ти людина щира і, ну, добра людина, ти тут в війні проявишся так само. І жертовністю, і добротою, і до побратимів, і до людей, які потерпають від цього. Да? І от війна – такий простір, де людина, по-перше, розкривається. Да? З одного боку, і гарні риси, з іншого боку, і дуже погані риси. Оці низмені, оці тваринячі, звірячі риси. Да?
І саме тому не можна, щоб була війна. З іншого боку, коли ми говоримо там про зло, і там, де був Бог, і так далі, і тому подібне. Людина творить свою волю. Бог створив людину свободною, вільною, у виборі. І людина обирає сама, де їй бути, на чиїй стороні їй бути. І це завжди труд. Впасти до звірячого облику, да, до звірячого рівня завжди можна. І людина, як складне таке творіння, вона може жити і як тварина, тому що ми своїми фізіологічними інстинкти, рефлекси, гормони і так далі, у нас все майже як у тварин. Да? Але людина з іншого боку, вона і істота іншого виміру. Людина ж і реалізовує себе людина от якраз у цьому перехресті, горизонтальному перехресті творіння земного, да, і в вертикальному напрямку, да, як людина духовна, погляд якої має бути прикований не до землі, не до гумусу, а до неба. І от що людина обирає? Якщо вона хоче жити тут от, в вимірах землі, інстинктами, рефлексами, то на війні вона це може робити дуже гарно. Якщо у неї низький рівень освіти, якщо у неї немає розуміння справжньої духовності, якщо вона не має розуміння, що є Бог, да, то все дозволено. Як писав ще, може непопулярно і назвати це прізвище, але він писав, і багато речей розумних написано, і ми можемо подивитися. Да? Достоєвський писав, да? От, про ці всі речі. Да? От, людина сама обирає. Поля боя, да, – це серце людини. Людина сама обирає, хто вона. Чи тварина, чи вона образ і подоба Божа. І от в цій війні, от, на жаль, ми бачили от прояв отої звірячості тих нечистивців, росіян, інакше їх я не називаю. Там ні рашисти, там ні орки, тому що це не зрозуміло про кого. Це росіяни. Росіяни, як нація, як народ, це роблять росіяни. Відповідальність несуть росіяни. Хто пустив війну, це інше питання. Там, да, там керівники, вони не винуваті. Ну, не Путін же ж творив це в Бучі. Це робили конкретні люди з прізвищами, у яких є батьки, у яких є там дружина, там діти є, у яких є історія своя життєва. Да? То, звичайно, треба називати ці імена цих нечистивців, і вони мають бути покараними. Яким повинно бути покарання? Покарання має бути по закону, звичайно. Ми ж не вони. Якщо ми будемо спускатися до їхнього рівня і вчиняти так само, то тоді ми з ними один народ. І в цій війні, до речі, от якраз от ми маємо свідчити інше. Що вони хочуть, щоб ми були з ним одним народом. І не в абстрактному розумінні цього, а в розумінні повному. Тобто, якщо вони вчиняють так само, і якщо ми один народ, то ми так само маємо вчиняти з ними. І це природній такий у багатьох, я бачу, потяг і посил такий. Все, з ними так треба робити і так далі, тому подібне. Ну, а чим ми тоді від них відрізняємося? За що ми боремося? Перш за все, для мене війна, оця от війна, яка триває, це якраз за образ і подобу людини, що це образ і подоба Бога. І Бог не допускає він це, людина сама обирає. І ми пожинаємо плоди отого вибору, який зробила людина на користь зла. І, звичайно, зло – така штука, що вона торкається кожного, навіть того, хто не хотів цього. І це також нам до роздумів відповідальність наших вчинків і наших бажань, а потім наших вчинків. Що вони будуть торкатися не тільки нас, але і людей оточуючих. А Бог нам говорить: дитино, ти хочеш цього? Ну, будь ласка. Бог – це не якийсь там особа, яка стоїть з пльоткою і нас там дьоргає за ниточки, як маріонеток. Да? Тобто, от як вона це допустила, як вона так нас подьоргала ніточки, посіпала, і ми такими стали. Ні, ми свободні, вільні. Господь нам в Писанні, в священних книгах і так далі написано, ким має стати людина, яким вона не має стати. І вибір людини, ким вона буде. Але оцей вибір людина повинна усвідомлювати, що те, що вона обирає, торкнеться не тільки її особисто, але і інших людей. І оце... Ми не унікальні в тому досвіді, який ми зараз переживаємо. Варто згадати наших бабусь-дідусів, які пережили війну. І тому от відповідь, звісно, складна, що війна – це той простір ненависті, простір насильства, абсолютно, коли ніхто цього не може контролювати, тут ти сам відкриваєшся, хто ти є насправді. І ми бачимо, що це звірі, це біси, чорти руського міра, з яких треба знищувати.
вони прийшли на нашу землю. З іншого боку, твій вільний вибір, хто ти є. Бо і захищаючи батьківщину, ти можеш прикриватися цими високими словами. Ти можеш стати таким самим нелюдям, як і він. Виправдуючи себе тим, що ти мстишся там за те, що там вони зробили. І ти станеш з ним одним народом. А ми маємо перемагати праведністю. Військовий має захищати батьківщину. Проявляти добро до своїх, до свого, на відстані витягнутої руки. Так само волонтери, родини, все наше суспільство маємо являти добро, доброту, праведність. А праведність – це не якась абстрактна штука, там, знаєте, там, якісь святі люди там праведністю відзначалися. Праведність – це правильні людські вчинки. Це доброта, солідарність, взаємопідтримка, жертовність. От і все. От якщо ми будемо такими, ми тоді їх переможемо, зло, саме активною позицією. І Господь нам допоможе, бо Він сам праведність. І, повторюю, ми не унікальні в цьому досвіді, нам треба його пережити, і церква завжди була і благословляла людей на захист батьківщини, на те, щоб використовувати зброю для захисту, і тут немає ніякого протиріччя для релігійних людей. Я люблю говорити про те, що мене вражає саме оця ось переродження людини, особливо, ну, я буду говорити там в позитивному сенсі цього слова, коли звичайно якийсь там хлопчик, чи дівчина, там, чоловік, чи жінка, які жили заклопотані, забиті оцими в звичайному житті, оцими клопотами життя такого цивільного, да, і на війні, а на війні вони проявляються такими великими героями, про яких навіть, знаєте, і розповідати, і книжки писати можна. І от ця війна для мене відкрила дуже багато, оцей досвід війни відкрив дуже багато таких звичайних героїв, які вчора ще там стояли, умовно кажучи, десь там біля домінної печі, там, чи біля плити, чи десь іще та жінка там, чи чоловік, да, і буквально через декілька там днів, там потрапивши на фронт, там в бойові події, вони розкрилися вповні як людина, як особистість, да, як образ і подоба Божа. І тому війна, от я ж кажу, що в цьому сенсі для мене це головне відкриття війни такої. А те, що відбувалося, так є, звичайно, і оцей досвід хрещення, наприклад, це 15-й рік, літо, десь отакий час, якраз запеклі бої були за селище Мар'їнка тоді там якраз стояв оцей мій батальйон 20-й мотопіхотний, і мені позвонив хлопець якраз, а ви там плануєте бути у нас, якось кажу, ну да, за пару днів планую бути, а що ти хотів? Та от хотів би хреститися. Ну я так, ну так, по-хорошому здивувався, кажу, скільки років тобі, ти не охрещений? Ні, я не охрещений був, взагалі там, якби у мене не було такого навіть і бажання. І думки про це. А от зараз захотілося це зробити, якщо є можливість, зробіть це. І через декілька днів ми приїхали туди, там от така позиція була, там лікарня, там далі, ну там так виступ такий був в сторону Донецька. І саме за цей виступ були там такі запеклі бої. Ночами були бої, точилися там майже рукопашні бої. В день там трошки якби розходилися, щоб якось відпочити, там поповнити боєзапас. І от так от десь тривало майже декілька тижнів. Кожну ніч бій, в день трошки там от перепочили, підправили позиції і так далі. І от якраз в такому режимі у хлопця виявилося питання там охреститися. Олексій його звати, він ще й фельдшером був там, от якраз хлопцям допомагав, лікував там, підтримував їх. От, вінчання, я не так, що прямо у мене там на передовій не було, просто приїжджали, просто хотілося б, знаєте, я все ж таки людина церковна, і для мене важливо теж людину трошки витягнути от з цього простору побутового, в якому вона перебуває завжди, і щоб людина от певні переживання, такі позитивні, пережила саме в храмі. І от коли там було бажання таке, от хлопців там з дружинами там своїми, з якими вже пожили, обвінчатися, то я завжди говорив, давайте краще не там приїхати, знов-таки,
там в окопі десь. Звичайно, для когось це романтика, да, там красиву фоточку запіліть і так далі. Там. Ну, це не про це. Кажу, приїдьте в храм, приїдьте. І ми, ну, тобто, коли будете там у відпустці чи де, щоб оцей досвід саме церковного богослужіння, оцієї красоти церковної трошки такої атмірності, да, вирватися трошки. І от бувало, да, багато таких випадків, коли от вінчаю я саме військових, і це таке трошки якесь інше відчуття, ніж коли це відбувається з ну, звичайною там людиною в мирному житті, тому що ти усвідомлюєш, наскільки оце все крихке. Про що особисто ви мрієте і прагнете після перемоги? Я, ну, як мрію, бути, служити священником, так, як я і служив раніше, да. Але я вже іншим не буду, я вже не буду старим, вірніше, да. Я пережив оцей досвід і переживаю цей досвід війни, я розумію, що я вже таким, яким я був, я вже не буду. І якраз, ну, не знаю, не хочеться, знаєте, говорити просто якісь там гасла, пусті слова. Там. Мрію, звичайно, про перемогу. Про те, щоб Україна повернула свої кордони. Ми повернули Україну в тих кордонах, які були до 2014 року. Нам, ну, як, принаймні, мені чого не треба. Мститися там і робити те, що роблять ці нечистивці, я не хочу. Це вже має вирішувати там і світове співтовариство, оці всі речі там, да. Але все-таки я мрію про те, щоб над Росією був такий собі Нюрнберзький процес, саме над Росією, не над Путіним. Тому що, повторюю, вбивають громадяни Росії, росіяни, які хочуть це робити. Їх ніхто не примушує ці злочини робити. І от кожен має понести відповідальність. І Путін, і ті, хто підтримував його війну, хто готував цю війну, хто керував цією війною. Також той, хто благословляв цю війну, тому що ми повинні усвідомити, що вся релігійна спільнота Росії, всі конфесії християнські, у всякому разі очільники тих християнських конфесій, мусульмани всіх напрямків, всіх там муфтіятів, як вони там називають, буддисти, вони ці релігійні структури, релігійні лідери підтримали цю війну і благословили її на вбивство. Я хочу, щоб і людство винесло урок з цього, і також змінилося, тому що інакше вже жити не можна. Про що ще я мрію? Ну, мрію, щоб онука росла щасливою, щоб вона не знала цієї війни, ну, в смислі, вона вже її знає, просто щоб для неї цей досвід був всього лише, знаєте, там такі, як якісь пригода якась там, знаєте, трошки, про що там розповідає там дідусь, чи вона щось бачить. Такий випадок був от, про війну, да? Чергова повітряна тривога, у нас там облаштована під сходами там така убіжище, прибіжище, да? І от там сидить онука, оце ж у неї ж там щенячий патруль, оці всі штучки у неї, оці там ті ж друзі, да? І парасолька, вона так накрила парасолькою цей щенячий патруль. А я так дивлюся, кажу, Соломія, що це у тебе? Дожик там у тебе йде? Вона, ні, дожик не йде, каже. Ні. Кажу, дожик падає? Вона, ні, дожик не падає, бомби падають. Це дитині 3 роки, розумієте? От вона вже знає, і оцей зотіком вона прикрила той свій щенячий патруль. Так що, от бачите, скільки таких дітей, і от я кажу, що ми вже повинні, я мрію, що ми маємо змінитися. У нас мають приймати рішення в країні люди, які дійсно за цю країну понесли великі жертви і дійсно відстояли цю країну. Не знаю, що це за мрія, ну, поки не можу сформулювати якось інакше поки. Але дуже хочеться, щоб справдилось. Вам не дуже можу. Дякуємо. Нема за що, будь ласка, запрошуйте.